Тихо, спокійно в Запоріжжі? Ну, порівняно з попередніми днями, спокійно. Місто оговтується від ракетних обстрілів. А чи готується в Запоріжжі до того, що маріупольська влада каже про те, що помічено в Маріуполі величезні колони техніки, яка рухається російською окупаційною, яка рухається в напрямку Запоріжжя? Ну, вона не стільки в напрямку Запоріжжя, в напрямку Запорізької області рухається. Звісно, всі готуються. У нас тут і стоять дуже серйозні підрозділи, які готові дати по зубах росіянам і Нацгвардія, і Збройні сили, і добровольчі формування, і наші хлопці з Легіону Свободи. І це і в перші дні, навіть коли було зненацька, ну, зненацька, не те, що зненацька, а повномасштабний напад росіян, наші запорізькі частини дуже достойно себе проявили і билися, зокрема, нацгвардійці, так що дали можливість підтягнути армійські підрозділи і далі вже там зупинити ворога для того, щоб він не захопив обласний центр. Тут важливі, скажімо так, логістичні комунікації. Навіть Залужний, я не знаю, чи звернув увагу, в інтерв'ю цьому своєму, який всі зараз обговорюють, економіст британському, він сказав, що ми готуємо велику операцію просто зараз. Не знаю, так воно якесь таке, одним таким реченням коротеньким пройшло. Як ви думаєте, чи ця операція готується саме не на звільненні Мелітополя, Запорізької області? Ну, Легіон Свободи повністю довіряє Залужному як головнокомандуючому, що ми виконаємо накази, ті, які будуть поставлені керівництвом. Звісно, ми всі сподіваємося якнайшвидше звільнити наші території, повернутися. Для того робляться всі відповідні дії, зокрема і на Запорізькому напрямку. Так що давайте просто зачекаємо. Ми от і в вашому ефірі говорили про те, що там буде там бавовна, буде сям бавовна на території Запорізької області. Трошки почекали, і в результаті ця бавовна завітала. Перш ж бачите, росіян понабивали, порозбивали, що у них всі лікарні заповнені, доводиться нові швидкі допомоги заганяти з території Росії, нове м'ясо підганяти. Так що треба, все буде з часом, всі все побачать, всі будуть результати. І якби ми ж з вами люди відповідальні, на відміну від деяких блогерів, які обіцяли українцям, що 2-3 тижні все буде класно. Ні, на жаль. Насправді все дуже серйозно, все дуже складно, але ми не втрачаємо оптимізму. Чи є якісь новини з тимчасово окупованих територій Запорізької області? Та новина, яка ми і в вашому ефірі говорили, нас дуже непокоїть. Росіяни дуже активно колять місцеве населення своїм оцим фуфламіцином «Спутник В». Вони вчиняють біологічний тероризм, ставлять під загрозу життя населення, тому що ми знаємо, що та вакцина, вона не сертифікована і дуже багато до неї запитань. Крім того, вони там просто відроджують Совєтський Союз, посилюють репресії. Зокрема, було повідомлення, і ми якби підтверджено воно, що на території Половівського району провели вони декілька так званих чекістсько-поліцейських операцій, нібито ловили якихось там диверсантів, тому що було дуже багато прильотів української артилерії по громадах, по окупованих громадах Половівського району, де росіяни розмістили склади боєприпасів і скупчення своєї військової техніки та особового складу. Вони ж після кожної вдалої партизанської акції української починають закручувати маховік репресій на окупованих територіях. Саме тому вони ж сюди понаганяли купу тих кадирівців, розвардійців і прочої своєї тої спецури. Прочитав, що в Мелітопольському районі на окупованій території окупаційна влада запроваджує сухий закон, так званий. Тобто і буде ще й комендантська година цілодобова також вводиться в деяких населених пунктах. Це що?
Ні, ну це, звісно, дуже великий удар по росіянам. Сухий закон, ми знаємо, да. Ну, вони, це не вперше вони вже запроваджують. До того було, якби, ну, вони його запроваджують, а потім нам наші агенти доповідають, що росіяни ходять по всіх хатах і шукають горілку. Ну, так, а що ж це за сухий закон? А що знаєте про комендантські години, які запроваджують на окупованих зараз населених пунктах? Це все результати вдалих акцій українських партизан, тому вони влаштовують цілодобові комендантські години для того, щоб відловлювати підозрілих людей, проводять облави. Хоча ну, вони то вводять, то заперечують, то знову вводять, то заперечують. Ну, у них паніка, реально. Особливо після того, як на крайньому тижні поприлітало багато куди з території підконтрольній Україні, то відповідно, якби все це, я ж кажу, це їхня відповідь на вдалі дії українських збройних сил, українських партизанів. Але це їм не допоможе. Вони все чудово розуміють, якби вони там браворно не виступали на своїх пабліках, телеканалах і так далі.